Чи змінить Женевський меморандум ситуацію на сході України? Про це сьогодні говорять дипломати і світова преса. Більшість експертів сумніваються, що Росія буде дотримуватися вимог не підтримувати бойовиків у східних областях. Чому? Дивіться далі. Незаконні угруповання повинні скласти зброю та звільнити захоплені державні установи. Такі головні підсумки чотристоронніх переговорів у Женеві. Представник Росії Сергій Лавров наголошує, плани Кремля виключно мирні. У нас немає ніякого бажання вводити наші війська на Україну, на територію дружественного держави, на територію, де живе братський народ. Це протирічить корінним інтересам Російської Федерації. Американський держсекретар Джон Керрі стверджує, Лаврову надали переконливі докази причетності Росії до загострення ситуації в східних областях України. Тож тепер головне питання, чи справді Москва вживе заходів для деескалації конфлікту. Протягом наступних днів ми зможемо робити висновки. Сподіваємося, Росія покаже, наскільки серйозно вона наполягатиме на тому, щоб проросійські сепаратисти склали зброю. Інциденти, подібні до вчорашніх, не мають повторитися. Інакше у нас є відповідь. Ми не погоджуємося із Росією у багатьох речах, проте домовилися докладати зусиль для деескалації ситуації. Тож це буде тест для Росії, чи насправді вона хоче стабільності у неспокійних регіонах. Американський президент Барак Обама налаштований скептично. Враховуючи попередній досвід, не варто сподіватися, що Росія дотримається зобов'язань. І на цей випадок США вже готують нові обмеження. Запровадити нові санкції проти росіян готова і Європа. Анна Левицька, інформаційна програма «Сабиття», канал «Україна».